Час новин культури на 9-му каналі починається просто зараз. Мене звати Яна Фокс. Мої вітання глядачам. І одразу вікторина. Хто знає, що таке вежа Вондеркліф? Ліс рук, як говорила моя вчителька. Можу підказати. Це штука, до якої безпосередньо приклав руку Нікола Тесла. Знов немає варіантів. Ну добре, не гаємо часу. У Дніпрі тепер є простір, де можна дізнатися про 800 винаходів геніального Тесла. І це не школа, не інститут і навіть не бібліотека. Тепер в одному із супермаркетів Дніпра можна не тільки купити продуктів, а ще й познайомитись із професійним шляхом видатного фізика Ніколи Тесла. Він є рідкісним прикладом ученого, чиї роботи не втратили актуальність з позаминулого століття. Мы хотели сделать что-то яркое, необычное, познавательное, чтобы передать в этом магазине не только красивый дизайн, но и функцию эдютеймента, когда гости могут прийти и чему-то научиться, вдохновиться и провести время в магазине не только с тем, чтобы купить продукты, но и чтобы уйти с впечатлением. Створити інтерактивний простір авторів надихнув період затяжного весняного карантину. Розважальні центри зачинили, інші активності скасували. А Нікола Тесла, на думку маркетологів, просто ідеальний герой тематичного простору в Дніпрі. Ба більше, в районі інженерів, ракетобудівників. Талант і дивакуватість видатного фізика народила купу легенд і міфів про нього. Про Тесла ходит миф про то, что он погладил кота и увидел статическое электричество и попытался найти объяснение этому явлению, этим искрам, которые он увидел. И если двигаться дальше вокруг этого всего магазина, то рассказывается некоторая история. На екскурсії можна дізнатися про вежу Вонденкліф – прототип бездротової телекомунікаційної вежі. На вітрині кондитерської красується торт у вигляді котушки Тесли, яка генерує електричні розряди. Втім, за удар струмом можна не перейматися. Ця котушка дуже смачна. Колони у стилістиці Бруклінського мосту. Тесла казав, що може легко його зруйнувати за допомогою свого винаходу. Про кожний експонат у магазині він розкаже особисто, телефоном. Його номер зазначений біля кожної інсталяції. Мене звуть Нікола Тесла. Натисни цифру, яку зараз бачиш перед собою. На стінах кафетерію – креслення Тесли. Далі – електричний стілець, оригінальна фотозона для гостей. На стіні кафетерії знаходяться схеми, реальні схеми, патентов, которые получил Тесла, до сих пор хранятся в архивах и на которые ссылаются новые изобретатели, когда создают что-то новое свое. Тетяна у захвате. Одне тільки оформлення простору чого варте. Магазинів у стилістиці стімпанка досі не бачила. Тепер уже кортить дізнатися, як воно купувати продукти під цікаву екскурсію. Дуже цікаво, на самом деле, да, так необычний і дизайн необычний, і красиво, як будто не в обычному магазині, да, супермаркеті. Ми були вчора на відкритті, було багато людей вчора, позавчора. Сьогодні хорошо можна все розглянути, потрогати, пощупати, людей вже менше. Фініш історії – локація з анімаційним екраном. Вона розкриває особистість Ніколи Тесли як персонажа сучасної культури. Що він був не просто дивакуватим вченим, а супергероєм, який подарував людству квиток у майбутнє.